Завдяки силі духу та своїй доброті вона стала цілим явищем доброчинності. Півжиття прикута до інвалідного візка. Ірина Гавришева відчайдушно допомагала іншим. Цьогоріч на національному конкурсі «Благодійна Україна» її відзначили спеціальною нагородою – бурштиновим янголом. Історія життя на межі і часто за межею можливостей. Ірина Стороженко далі. Я жила. Жила, несмотря на то, что у меня были тяжелые боли. Это важно даже тогда, когда это последние дни. И, наверное, именно в эти последние дни это особенно важно. Особенно важно не дать боли остановить жизнь. На цих кадрах Ірі Гавришевій 27. Вже більше половини життя вона на візку, і перелік її хвороб, здається, нескінченний. Заміна тазобедренного сустава, заміна колінного сустава, операція по установці дефібрилятора, нагноєння в легкому, операція по удалению этого инфицированного дефибриллятора. А еще дырка в сердце у нас образовалась. Це мама рахує лише найсерйозніші її операції. У 12 років незначне забиття ноги із непередбачуваними наслідками. Лікарі ніяк не могли визначитися з діагнозом, лікували навіть онкологію. І лише за 4 роки першу причину назвуть – нервово-м'язова слабкість. Врач говорить один другому, що ти її реанімуєш. У неї ж такий діагноз, вона все одно вмирає. Оставь вже, как бы, поставиш час смерті, да і все. І в цей же момент я узнала, що якщо я вмираю, то допомогу мені вже не окажуть. Просто тому, що моя життя вже обесценилась. Саме тоді Іра дізналася, що вона невиліковна і часу в неї обмаль. Врачі говорили, що в кращому випадку вона проживе 2 тижні. Після того, як вони це сказали, вона прожила ще 16 років. Вопреки тому, що... тому що дуже хотілося жити. Вона мріє лікувати сама, та у медичний через інвалідність навіть не беруть документів. Все, что я умела, это писать, да, у меня какой-то талант был. Я разослала резюме по центральным, по киевским газетам. І у неї вийшло. Прикута до візка Гавришева пише не лише до видань. Веде авторський блог під псевдонімом «Птеродактиль». У ньому, вражаючи в своїй реалістичності есе про життя та смерть онкохворих дітей. До відділення, де ще дитиною втрачала друзів, вже ходить як на роботу – писати і допомагати. Достаточно комічна ситуація, коли не бачать і кажуть: «Гавришева». Я кажу: «Тихо, я ні к вам не ложуся, я к вам по другому поводу». Іра не лише допомагає онкохворим, а й вчиться полегшувати життя приречених на смерть, таких самих, як і вона. Поки вона допомагає іншим, інші допомагають їй і збирають гроші на лікування за кордоном. В Україні на любую мою жалобу, що в мене болить колено, і я не можу наступати на нього, у мене болить бедро, я не можу сидіти вже. Мені говорили: «Ну, а смисл тобі робити таку складну операцію, якщо ти все одно ніколи не будеш нормально ходити?» Там об этом ніколи не було речі. Річ була про те, що сьогодні ти не можеш сидіти, тому нам треба зробити так, щоб сьогодні ти могла сісти в коляску і жити. Вона відсуває свою смерть на роки і живе кожен день, як останній. Вчора тобі понравились забіги, коли народ з коляски літав. Це було ж не екстремально, я люблю екстрем. Водний скутер, тир, більярд, басейн, санчата, пірнання в ополонку та концерти улюблених океанів Ельзи. Здається, для неї немає нічого неможливого. З цілим рюкзаком реанімаційних всяких штук, які там у мене був під руками. Я не так дивилася на сцену, як дивилася на неї, але ну, все вдавалося. Приїжджала додому, думала: «Круто, ну, знову змогли». На цій набережній в їхньому місці подруга Марія згадує, як кілька років тому у Києві здійснилася їхня мрія. Вони очолили власний благодійний фонд. У нас з'явився такий волшебник у голубому вертольоті, але ну, для нас це було таким реальним дивом. Збори грошей, пацієнтські акції, інтерв'ю – кожен її день наповнений сенсом та боротьбою. Іра не знає, скільки їй відведено, тому прощального листа пише завчасно. Говорят, есть рай, есть идеальный мир без боли и страданий. Это круто. Но я все думаю, если я попаду туда, чем я буду заниматься? Наверное, мне все-таки найдется там применение. А у вас здесь остается этот мир, в котором так нужна помощь друг друга, в котором единственный способ выжить – это плечом к плечу противостоять беде. Я свое отработала, а вам кажется еще пахать и пахать. Під часу написання цього листа минув рік. І нині оргкомітет конкурсу «Благодійна Україна», де нагороджують перших та кращих, вирішив відзначити і її. Та бурштинового янгола вручають не відомій волонтерці Ірині Гавришевій, а її мамі. Ви знаєте, я предпочла би сидіти там і
хлопать своей дочерью. Но судьба распорядилась совсем по-другому. Мы не дождались внуков. Но я радуюсь тому, что растут те дети, которым она смогла помочь. Они женятся, они учатся, и у них растут детки.